Вітаю! Пропоную подивитись на місяць в телескоп. Помилуємось красою місяця. Якщо у вас підтримує комп'ютер або телефон, ви можете увімкнути найкращу якість у плеєрі. І рекомендую розгорнути відео на весь екран. Буде красивіше побачити більше деталей. В цьому відео ви побачите мої зйомки місяця через різні телескопи різними камерами. Зможете, наприклад, порівняти якість зображення, коли зйомка ведеться камерою смартфона через окуляр телескопа чи спеціальною астрокамерою в прямому фокусі телескопа. Я буду вказувати технічні дані, які телескоп і камера, у верхньому лівому куті екрану. У цьому відео я хотів би відповісти на кілька поширених запитань. Наприклад, чому місяць в твоєму відео обертається? Відповідь. Це не обертання місяця. Це при великому збільшенні телескоп демонструє нам лише шматочок неба. Чим більше збільшення, тим менше поле зору. Тобто ми бачимо не весь місяць, а лише його частину. Місяць протягом ночі рухається зі сходу на захід, як і сонце в день. Але оком це не помітити за 5 хвилин. Це помітно за кілька годин. А якщо дивитись на місяць, порівнюючи з оточуючими вас об'єктами, будинки, дерева, гори, то це можна помітити за кілька годин. Чим більше збільшення телескопа, тим швидше помітне зміщення місяця чи іншого світила в полі зору окуляра. Сучасні телескопи оснащуються годинниковим механізмом або електронною системою керування телескопу. Сьогодні це найчастіше електродвигуни, які направляють телескоп, якщо все правильно налаштовано, то телескоп переміщується за якоюсь зіркою або об'єктом. Зараз годинниковий механізм я вимкнув, щоб ви бачили, як місяць красиво рухається, зміщується в кадрі, йде у бік. Різні оптичні системи телескопів у поєднанні з діагональним дзеркалом можуть давати перевернуте зображення. Окрім того, це може статись при розташуванні камери на телескопі. Але місяць все ж обертається навколо своєї вісі. Період оберту навколо своєї вісі дорівнює періоду оберту навколо Землі. От і виходить, що місяць постійно дивиться на нас однією своєю стороною. Тобто він рухається навколо Землі, постійно повертаючись до нас цією стороною. Темні плями – місячні моря, але заповнені не водою, а застиглою лавою. Часте запитання. Чи можна в телескоп побачити місця посадки американських астронавтів на місяці? Відповідь – ні. Настільки дрібні деталі на місяці неможливо розгледіти в любительські телескопи із Землі. Ми бачимо деталі рельєфу, розмір яких десятки кілометрів. Або при великому зумі це сотні метрів, десятки метрів на піксель, наприклад, при зйомці. Тобто дрібні деталі не виходить розгледіти. І проблема не тільки у великій відстані від Землі до Місяця. Але заважає також атмосфера Землі, турбуленція в атмосфері. А ще є таке поняття, як роздільна здатність самого телескопа. Місця посадок астронавтів і місяцехіди вже були сфотографовані автоматичними міжпланетними станціями, які запускають до Місяця космічні агентства різних країн. В описі під відео я, якщо не забуду, дам лінк на сторінку, на якій я збираю ці знімки. Таке питання задають. Чи можна побачити зворотний бік Місяця? Відповідь – повністю ні, але трохи можна. Це називається лібрація. Почитайте про це в інтернеті. Простими словами, це коливання нашого супутника при його русі навколо Землі. Якщо спостерігати за місяцем впродовж кількох тижнів в телескоп чи підзорну трубу, то це можна побачити своїми очима.
Ще одне запитання. Чому здається, що ми дивимося на місяць якби через поверхню води із хвилями? Це те, про що я вже згадував. Рефракція викликана турбулентністю. Це пов'язано з тим, що атмосфера Землі, повітря, має шари різної щільності через різну температуру. Теплі і холодні потоки, неоднорідність атмосфери змінює напрямки світлових променів. В повсякденному житті це добре помітно над багаттям або розпеченим асфальтом влітку, над дорогою вдалині, як міраж. А при спостереженні об'єктів космосу турбуленція повітря сильно заважає. Тому сучасні професійні телескопи оснащуються так званою адаптивною оптикою, коли у телескопа не цільне велике дзеркало або лінза, а дзеркало складається з безлічі сегментів, частин. Суперкомп'ютер змінює положення окремих частин дзеркала і адаптується під зміни атмосфери. Система дуже складна, в двох словах не пояснити. Кому цікаво, можете також подивитись про цю інформацію в інтернеті. Адаптивна оптика зветься. Це сучасні технології. До речі, відпочиваючи з телескопом за містом, я зрозумів, що раніше недооцінював те, як атмосфера за містом може бути набагато чистіша і не має такої сильної турбуленції, як у великому місті. Тобто набагато чіткіше видно і місяць, і планети. Над містом ще пил, дим. Тому, якщо у вас є чи буде телескоп, рекомендую вивозити його періодично подалі за місто для спостережень. Також почитайте про так звану термостабілізацію телескопа. Турбуленція може бути і усередині телескопа. Я буду радий, якщо це відео вам зараз цікаве, і ви можете підтримати канал, ставши спонсором, а також поділитися лінком на відео зі своїми друзями, підписниками в соцмережах, бо не в кожного є телескоп і можливість подивитись на місяць, вивчати небо через телескоп. На багато інших питань я відповів вже у тих відео,
які ви можете переглянути на каналі. Не забудьте підписатись на нові відеотрансляції, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо є питання, пишіть в коментарях, будемо обговорювати. Будьте, будь ласка, ввічливі і доброзичливі один до одного. Дякую за увагу. Бажаю гарних вражень від спостережень зоряного неба. Бережіть себе. Бажаю мирного неба добрим людям.